Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на сьогоднішній зустрічі, яка буде присвячена основам паліативної і хоспісної допомоги. І цю інформацію нам нададуть наші колеги зі Сполучених Штатів Америки. Але перед тим, як ми почнемо з вами вчитися у наших колег, які є експертами в даній галузі, я хотів би вам представити нашу професора з Сполучених Штатів Америки Оксана Сайко, яка є нашим ангелом-охоронцем, з яким ми вже працюємо багато років, і завдяки команді, яка була організована пані Сайко і нашими друзями з Сполучених Штатів Америки, реабілітація завдяки ще Трастовому фонду НАТО, Всесвітній організації охорони здоров'я, і нашому Міністерству охорони здоров'я, Асоціації фізичної реабілітаційної медицини України, світовій і європейській. У нас в Україні з'явилася справжня реабілітація. Отже, не буду забирати ваш час. Пані Оксана, доброго дня. Представте, будь ласка, сьогоднішніх наших гостей для того, щоб ми могли почати вчитися у вас знову. Дякую. Добрий день, Сергію. Добрий день, всі слухачі нашої лекції. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути з вами і представити моїх колег, які є викладачами кафедри внутрішніх хвороб відділу геріатрії і паліативної медицини Renee Foutz і Adrienne Klement, які будуть ознайомлювати вас підходом до геріатрії і паліативної медицини в Сполучених Штатах Америки. Я надіюся, що ці знання, які ви сьогодні здобудете, допоможуть вам надавати ефективну допомогу нашим бійцям і нашим цивільним, які постраждали від війни з Росією. Дуже дякую за вашу увагу. Дякуємо, пані Оксано. І ми зараз передамо слово нашим запрошеним гостям, але перед тим я хотів би трошки кілька слів про наш регламент. Як завжди, у нас буде послідовний переклад, і сьогодні нам буде асистувати одна з кращих перекладачок в Україні, це Інна Деркач. Доброго дня, пані Інно. І в кінці лекції ви будете мати змогу задати питання нашим шановним лекторам. Паралельно я вас прошу писати ваші питання в чат, і в кінці ми будемо мати змогу мати дискусію. Отже, зустрічайте, будь ласка, Renee Foutz і Adrienne Klement. Thank you very much for having us. Today we'd like to talk to you about palliative care and hospice in the United States. And I'm Adrienne Klement. I'm one of the physicians here in the United States in Milwaukee, and I work at the Milwaukee VA in both hospital medicine and palliative care. And I am Renee Foutz. My initial practice in medicine was in emergency medicine, and now I practice hospice and palliative medicine at our Milwaukee VA hospital, as well as at our community hospitals here in Milwaukee. Ну, і мене звуть Адрієн, і я спочатку була доктором екстреної медицини, а наразі я практикую паліативну і хоспісну допомогу, і я працюю в ветеранському госпіталі у Мілвокі. І ми будемо говорити сьогодні про хоспісну і паліативну допомогу. The objectives of our talk today include defining palliative care and hospice, reviewing the structure of hospice in the United States, to look over some of the regulations, patient selection criteria, and locations of services, to also appreciate how this care provides value to patients, family, and healthcare teams, and to identify the requirements for both a successful training and care provision protocol with a palliative care needs assessment, and to talk about communication strategies, common symptoms benefiting from specialist, aka palliative care management, and types of psychosocial and emotional support. Ну, наші завдання на сьогодні, для сьогоднішнього нашої лекції, це надати визначення, що таке паліативна хоспісна допомога, також зробити такий загальний огляд загалом структури хоспісів у Сполучених Штатах Америки, це подивитися на певне регулювання, принципи відбору пацієнтів, також де розташовані саме ці послуги, і далі подивитися на те, наскільки ця допомога взагалі приносить цінність для пацієнтів, для їх родин і для команд, які забезпечують догляд і медичну допомогу. Також ми подивимося на вимоги для успішного навчання і надання такої допомоги. Ми подивимося на протокол оцінки потреб в паліативній допомозі і також подивимося на комунікаційні стратегії і типові симптоми, які потребують спеціалізованого втручання, і також типи психосоціального і емоційної підтримки.
Palliative care is a type of specialized medical care for people with serious illness with a mission to improve quality of life by addressing symptoms and stress of serious illness, which is provided by an interdisciplinary team to help patients, their families, and other healthcare professionals. It's appropriate at any age and at any stage of serious illness, and oftentimes is provided alongside disease treatments. Паліативна допомога – це є вид спеціалізованої медичної допомоги для людей, які мають тяжкі хвороби. І основна мета – це підвищити якість життя шляхом вирішення проблем, пов'язаних з різною симптоматикою і також тим стресом, який приносить тяжка хвороба. Таку допомогу надають міждисциплінарні команди. Вони допомагають як пацієнтам, так і їхнім родинам і іншим фахівцям, медичним фахівцям. І така допомога надається для пацієнтів будь-якого віку, на будь-якому етапі захворювання і також паралельно з лікуванням самої хвороби. In contrast from palliative care, hospice care in the United States is a model of care that provides high-quality, compassionate care for people suffering from a life-limiting illness who are no longer pursuing or eligible for disease-modifying treatments. The team provide expert medical care in pain and symptom management, emotional and spiritual support tailored to patients' needs and wishes, and two separate physicians must certify that the prognosis of the patient is less than 6 months. Ну і на відміну від паліативної допомоги, хоспісна допомога в Сполучених Штатах – це є модель високоякісного, дбайливого, турботливого догляду за людьми, які страждають від невліковної хвороби, яка обмежує тривалість життя, і які вже не лікують цю хворобу або вже не відповідають тим критеріям, щоб застосовувати певне лікування. І це медичний догляд і також допомога з больовими симптомами, емоційна підтримка, духовна підтримка, яка є індивідуальною для потреб і побажань самого пацієнта. І для того, щоб одержувати таку хоспісну допомогу у Сполучених Штатах, 2 окремих лікаря мають засвідчити, що прогноз є менш ніж 6 місяців. This is a schematic of the differences between hospice and palliative care. Ну і на цьому слайді вже схематично відображена відмінність між хоспісною і паліативною допомогою. So hospice, again, is a type of care in which is provided for patients with a prognosis of less than 6 months. It's a model of care delivery, and it means that patients have stopped disease-targeted therapies. On the other hand, palliative care can be provided to any patient with serious illness. It's a type of supportive care, and it can be provided alongside treatment. Both have the goal of relief of suffering. Ну і ще раз, щоб повторити, підсумувати, хоспісна допомога надається пацієнтам, прогноз яких становить менше ніж 6 місяців. І це є саме модель надання догляду і допомоги. І надається така допомога тоді, коли вже спеціалізоване лікування певної хвороби припинено. І паліативна допомога надається будь-яким пацієнтам з тяжкими захворюваннями. Це є типом такої підтримуючої допомоги і надається дуже часто паралельно з лікуванням. Але мета обох типів допомоги – це полегшити страждання. Hospice care began with the work of Dame Cicely Saunders back in London in 1967. It was established in the United States and Connecticut in 1974, and since 1983, hospice services are covered by almost all U.S. health insurance plans. It's provided by agencies independent from the healthcare organizations, and in 2016, there were 4,382 Medicare-certified hospices in operation, and an estimated 1.4 million people received hospice care in the U.S. Of these patients, about 27% had cancer as their terminal diagnosis, or the diagnosis that
they qualified for with a less than 6-month prognosis. 50% of these patients were cared for at home, and the median length of stay on hospice was 24 days with an average of 71 days. Ну і такий короткий огляд хоспісної допомоги в Сполучених Штатів. Загалом концепцію хоспісної допомоги, концепцію хоспісу була започаткована в Англії пані Сісілі Сондерс, і це було в 1967 році. У Сполучених Штатах вперше така допомога почала надаватися в 1974 році в штаті Коннектикут, а з 1983 року ці хоспісні послуги вже були включені практично в усі страхові поліси, які надавали страхові компанії медичного страхування саме у Сполучених Штатах. Хоспісна допомога надається установами, які незалежні від Організації охорони здоров'я. В 2016 році 4382 хоспіси одержали сертифікацію федеральної страхової програми Medicare. І за підрахунками 1 мільйон 400 тисяч людей одержували таку допомогу Сполучених Штатів, з них 27% мали невиліковний діагноз онкозахворювання на термінальній стадії, 50% одержували таку допомогу вдома. Якщо говорити про медіану тривалості перебування в хоспісі, це 24 дні, а середня арифметична – це 71 день. So it begins with 2 90-day periods, followed by an unlimited number of 60-day periods after that. At the end of each period, or certification period, the team reevaluates the patient and recertifies that the patient has a terminal illness and prognosis remains less than 6 months. And each 60-day period also requires a face-to-face visit from a hospice physician or nurse practitioner. And the patient can change his or her mind about continuing care. Sometimes patients stabilize and are able to what we call graduate from hospice. And other times, if they show signs of decline, they are up for recertification and the services continue. Ну, і якщо говорити про тривалість одержання такої допомоги, така допомога починається з 2 періодів, кожен по 90 днів тривалості. Далі цей термін продовжується на 60 днів, але безкінечно. Немає якогось кінцево визначеної кількості таких періодів перебування. Але це розбивається на періоди з урахуванням того, що наприкінці команда проводить оцінку такого пацієнта і знову-таки підтверджує чи сертифікує, що пацієнт має невиліковну хворобу з прогнозом менше, ніж 6 місяців. Коли наступає періоди по 60 днів, то це також потребує особистого візита лікаря або практичної медсестри, і пацієнт в будь-який момент може змінити свою думку, змінити своє бажання стосовно продовження такої допомоги. Ми говоримо, власне, про таких пацієнтів, які бувають випадки, коли пацієнт, його стан стабілізується, і ми говоримо, що ми його випускаємо з хоспісу, і бувають інші випадки. There are 2 different types of care. One type is provided in the home and the other is provided in an inpatient facility. The first is routine home care. In this situation, the hospice services are provided in the patient's place of residence. And so this benefit does not cover room and board. Family members serve as the primary caregiver, and the staff are on call 24 hours, 7 days per week to help. In patients who have more intense periods of need during crisis management of their acute symptoms, continuous home care is also provided, and this costs the hospice agency more money. The patient needs direct skilled care for 8 hours a day, and it must be provided by more than 50% of the time by a nurse. So an example of this would be a patient requiring IV medications to help keep their symptoms under control.
The other two levels of care under the hospice benefit include general inpatient care, so hospice can be provided in an inpatient setting as well, and also respite care. Every certification period, a patient's family has 5 days of respite care in which the patient can go to a different facility to help the patient continue to receive services while the family members get some respite. Ну, якщо говорити про рівні надання такої допомоги, то вона поділяється на 4 рівні. 2 перших рівня стосуються надання такої допомоги вдома, коли пацієнт перебуває там, де в місті свого проживання. І перший пункт – це рутинна допомога вдома, коли вартість такої допомоги вона не включає харчування і плату за проживання. І члени родини такого пацієнта, вони і є основними доглядачами. Але персонал доступний 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Якщо пацієнт потребує більш інтенсивної допомоги і існують періоди кризового менеджменту гострих симптомів, то в такому разі це вже другий рівень допомоги, це постійна допомога вдома, коли пацієнт потребує догляду кваліфікованого персоналу 8 годин на добу, і 50% цього часу догляд забезпечується кваліфікованою медичною сестрою, наприклад, коли потрібно робити внутрішньовенні ін'єкції або вливання. Далі 2 інших рівня – це стаціонарна допомога, і respite care – це коли пацієнта або хворого поміщують в стаціонар, і кожен цей період родина, яка доглядає, має 5 днів для того, щоб перепочити від догляду в той час, як догляд буде забезпечуватися стаціонарно. The hospice team consists of the core team who are employed by the hospice agency. This includes the nurse, who is at the forefront of the care and coordinates all of the care and services, the social worker, case manager, and the chaplain. And this core team is under a bigger interdisciplinary team that is run by the hospice medical director. Additional team members may include a pharmacist, a physical and occupational therapist, a speech language therapist, dietitians, homemakers, volunteers, bereavement services after the patient has died, and home health aides as well. Ну і якщо говорити про команду хоспісу, то ми тут ділимо на основну команду. Це працівники, власне, агентства, яке утримує хоспіс. І в основному це медична сестра, вона відіграє ключову роль, вона координує надання допомоги і догляду, це соціальний працівник і також капелан. Крім цього, є міждисциплінарна команда, яку очолює і якою керує медичний директор хоспісу. Додатковими членами такої команди можуть бути фармацевт, спеціалісти з фізичної терапії, ерготерапевт, логопед, дієтолог. Це можуть бути волонтери, це можуть бути помічники, які надають допомогу вдома, і також послуги для того, щоб це послуги психологічної підтримки після втрати, це після того, як особа помирає, для родини. In terms of the role of the physician, he or she can serve as the hospice medical director, the attending physician, or as a consultant physician. Additionally, the hospice medical director for the hospice agency is the person who assumes the overall responsibility for the medical component of the care and the plans for all of the hospice patients. Certifies, they're one of the 2 physicians who certify the patient has a terminal illness, and then also reviews and updates the plan of the care every other week. The hospice medical director participates in the hospice's quality improvement initiatives and educates members of the interdisciplinary team on both symptom management and communication techniques. Ну
І якщо говорити про роль лікаря, то лікар може виступати медичним директором хоспісу, це може бути лікар, який безпосередньо забезпечує лікування або консультує. І медичний директор загалом має всю відповідальність за медичний компонент надання такої допомоги і за плани такої допомоги для всіх пацієнтів у хоспісу. Він також сертифікує невиліковну хворобу пацієнта, робить перегляд і оновлює план догляду і допомоги 1 раз на 2 тижні. Він також бере участь в ініціативах покращення якості хоспісної допомоги і також навчає членів міждисциплінарної команди стосовно полегшення симптомів і прийомів комунікації. In terms of some of the roles of the interprofessional team, each of these team members develops individualized plans of care for the patient-family unit, manages pain and other symptoms, provides the medication and the equipment that the patient may need, for instance, a hospital bed or a bedside chair or a bedside commode for easier toileting. And they instruct family on how to care for the patient. They provide grief support and counseling to patients and surviving family and friends after death, or what we call bereavement. And then also make short-term inpatient care available when pain and symptoms become unmanageable at home or when caregiver needs respite. Ну і роль міждисциплінарної команди полягає в тому, що вона розробляє індивідуалізований план догляду і допомоги саме пацієнту та його родині або її родині, і також вирішує всі питання больового синдрому та інших симптомів, надає необхідні медикаменти, обладнання. Обладнання також може включати спеціалізоване ліжко, медичне, госпітальне ліжко та інші пристосування для вирішення повсякденних потреб. Також надає допомогу родині, пояснюючи, як саме доглядати за пацієнтом, також надає підтримку, психологічну підтримку і для пацієнта, і у разі смерті також членам сім'ї, близьким людям, друзям з тим, як пережити втрату близької людини. І також організовує короткострокове перебування пацієнта в стаціонарному хоспісі, коли вже складно вдома полегшувати біль або симптоми, або коли основні доглядачі вдома потребують перепочинку. In terms of the value of palliative care, in 2014, the WHO, the World Health Organization, instructed to improve access to palliative care as a core component to health systems, with a specific emphasis on community and home-based care and guidance for accessibility of controlled medication, such as opioids or benzodiazepines. And in the literature, palliative care has been shown to show that communication is the strongest independent predictor of readmissions to the hospital, that hospital symptom outcomes are better, that lung cancer patients have improved quality of life and lower utilization of health services, and that they also actually lived longer, that palliative care expertise also can help reduce symptom burden and has a higher family satisfaction and emotional support scores, and that it also can reduce hospital cost, utilization, and procedures. Ну і стосовно цінності паліативної допомоги, ще в 2014 році Всесвітня організація охорони здоров'я видала інструкції стосовно того, що покращення доступу до паліативної допомоги є основним компонентом загалом системи охорони здоров'я з акцентом на громади і на тим, що така допомога може надаватися і забезпечуватися вдома пацієнтам, і також видала керівні рекомендації щодо доступності контрольованих медикаментів, це стосується опіоїдів та інших категорій ліків. І загалом література, яка досліджувала паліативну допомогу, говорить про те, що комунікація є найпотужнішим незалежним прогностичним чинником повторної госпіталізації, і що результати
лікування симптомів в лікарні, в стаціонарі покращуються. Пацієнти з раком легенів мають покращену якість життя, менше користуються медичними послугами і загалом мають більшу тривалість життя, і це загалом зменшує масив симптомів і кращі результати загалом для сім'ї і для емоційної підтримки. Ну і також це зменшує витрати, госпітальні витрати на надання різних категорій медичних послуг і проведення процедур. So in the United States, the majority of palliative care is practiced within the hospital with inpatient palliative care consults. There is also palliative care practiced in the community, excuse me, with the majority of that being outpatient palliative care clinics. These are often embedded in our cancer clinics. In the community, there are also our hospice teams. And there's also, excuse me, home palliative care programs, which do exist in the United States, but there are not very many, and they tend to be struggling right now to really figure out what their role is. There are also palliative care programs that are designed to work within facilities such as rehab facilities. What I will also tell you is when we talk about palliative care teams may be anywhere from a physician, nurse practitioner, social worker, chaplain, nurse, psychologist, to just being a nurse practitioner practicing within a hospital. Ну, якщо говорити про моделі надання паліативної допомоги, то це можуть бути і стаціонарні, госпітальні програми паліативної допомоги, це можуть бути програми на рівні громади, це можуть бути програми амбулаторні, і дуже часто такі програми або такі послуги, вони є невід'ємною складовою онкоклінік. Також працюють з цим хоспісні команди, і є також програми або моделі надання паліативної допомоги вдома пацієнтам, але наразі вони не є настільки поширеними у Сполучених Штатах і мають певні труднощі із їх забезпеченням. І також програми паліативної допомоги можуть бути частиною організації певних програм в реабілітаційних центрах. Якщо говорити про команду, то тут також є дуже широкі варіації. Це можуть бути або практична медсестра, просто, або це можуть бути у складі і лікар, і медсестра, і практична медсестра, соціальний працівник, психолог тощо. So there are 8 domains that define how to provide quality palliative care. I'm actually going to elaborate on each of these, so you may want to translate just after each line, if that's okay. So the first is the structure and processes of care. And this actually is really the interdisciplinary team. It means that there is a team that is educated and trained to support patients and families and meet their palliative care needs. Ну, на цьому слайді перелічено 8 сфер, за якими ми можемо пояснити, що таке якість паліативної допомоги. Перше – це структури і процеси догляду і допомоги. Це означає фактично існування і організація роботи міждисциплінарних команд, які навчають і навчають тому, як саме забезпечувати допомогу. Physical aspects of care means that the team is able to address the patient's physical symptoms. Далі фізичні аспекти допомоги. Це означає, що команда має змогу вирішувати питання фізичних симптомів пацієнта. Psychological aspects of care means that the team is able to assess and address patient's psychologic and psychiatric issues. Психологічні аспекти допомоги означає те, що ця команда є в змозі оцінювати і вирішувати психологічні і психіатричні потреби пацієнта.
Social aspects of care means that the team is able to assess the patient's social system and support that system. Ну, соціальні аспекти означають, що команда здатна оцінити соціальні аспекти допомоги, загалом аспекти пацієнта і систему підтримки. Spiritual, religious, and existential aspects of care means that the team is able to assess patients' concerns there and address them. Коли йдеться про духовні, релігійні або екзистенціальні аспекти допомоги, це означає, що команда здатна оцінити, зрозуміти те, що турбує пацієнта, і певним чином реагувати на це. Cultural aspects of care means that the team is providing culturally appropriate care. Культурні аспекти означає, що команда здатна надавати допомогу таким чином, що це є належним і відповідним в світлі певних культурних особливостей пацієнта. Care of the imminently dying patient means that the team is able to address the patient's physical, social, emotional, and spiritual needs at end of life. Ну і допомога і догляд за пацієнтами, які вже безпосередньо наприкінці свого життя, означає те, що команда здатна реагувати на потреби, пов'язані з фізичними, соціальними, емоційними, духовними особливостями саме цього процесу, і те, що потрібно цьому пацієнту. Ethical and legal aspects of care means that the team is supporting patients' goals while staying within the limits of the law and also following the local laws and regulations regarding patient care and end-of-life care. Ну і етичні і правові аспекти стосуються саме того, що ця команда відповідає на те, що поставлено як мету або цілі для конкретного пацієнта, при цьому дотримуючись усіх законодавчих вимог як на рівні країни, так і на рівні конкретного місцевого законодавства, якщо таке є, або місцевих стандартів забезпечення догляду за такими пацієнтами і також догляду наприкінці життя. So when we train in palliative care, there are two main areas that we train in, and one is communication and the other is symptom management. The important areas in communication are delivering serious news. The second is discussing prognosis with patients and families. The third is clarifying goals of care, and that includes in the context of patients and families understanding the medical options, and then merging patients' goals and values with medical reality, and then also conducting a family meeting. Ну і коли ми проводимо навчання надання паліативної допомоги, ми фокусуємося на двох таких основних аспектах. Перше – це комунікація, і друге – це симптоми. Коли йдеться про комунікацію, це означає, як повідомляти серйозні новини, як обговорювати прогноз. Це прояснювати цілі догляду в контексті розуміння медичних варіантів або опцій, які є доступними для конкретного пацієнта, а також, щоб цілі і цінності пацієнта збігалися з медичною реальністю, і також проведення зустрічей з членами родини. Delivering serious news is difficult, both for patients and families, but also it can be for clinicians. It's important that communication is empathic and effective. It is a process that involves finding the appropriate words and not using medical terms, assessing how patient and family are reacting to the news, responding to emotion, and then guiding them to the next steps in their plan of care. There are actually protocols that we learn and we teach to guide clinicians in delivering serious news. Коли йдеться про перший аспект, це повідомлення серйозних новин. Насправді це може бути і це є дуже складним як для тих, кому ці новини повідомляються, це пацієнту і членам його родини, так і для фахівців медичного закладу чи хоспісу.
І така комунікація, таке повідомлення має бути емпатичним і ефективним. І в процесі цієї комунікації необхідно підібрати належні слова. Це означає уникати суто медичних термінів. Це в процесі комунікації фахівець, бо той, хто повідомляє, має оцінювати саме як реагує пацієнт і його родина, це реагувати на їхні емоції і також спрямовувати їх до подальших кроків стосовно плану догляду. Насправді існують цілі протоколи, яких ми навчаємо, яким ми слідуємо в таких ситуаціях. Discussing prognosis is another important area for communication. It's crucial to an effective discussion about goals of care. It's important for clinicians to understand common disease trajectories and poor prognostic indicators, as this can be meaningful information to both patients and families making decisions about their care. Ну, коли обговорюється прогноз, надзвичайно важливо мати ефективну дискусію про те, які є цілі лікування, і розуміння таких характерних траєкторій розвитку хвороби і таких негативних індикаторів щодо прогнозу дійсно може бути дуже змістовною, важливою інформацією для пацієнтів і родин з тим, щоб вони приймали належні рішення, в тому числі щодо догляду і допомоги. I was just going to explain this figure here. This figure shows different disease processes and typical trajectories for those. We often use this to help explain it to patients and families. Ну, і я хочу пояснити, що це за графік. На цьому графіку відображені різні траєкторії розвитку хвороб для різних видів хвороб. І ми це використовуємо також, коли пояснюємо прогноз для пацієнта і членів родини. The next area of communication is goals of care. When patients are dealing with a serious illness and as their illness progresses, engaging in discussions about goals of care and wishes for their care are important to ensure they receive care that aligns with their goals. These discussions can easily fail if they don't meet and not meet the intended objective if not enough time is allowed, information isn't presented in a way that patients understand, clinician bias is present. And again, there is a process that we learn and teach and we follow when we're having these discussions. Ну, коли йдеться про обговорення цілей догляду і допомоги, то тут обговорення має включати і предмет обговорення має бути, які є цілі пацієнта, які його побажання щодо допомоги і догляду, але важливо також, щоб це узгоджувалося загалом з реальною інформацією, і ці обговорення можуть не досягати своєї мети, якщо недостатнььо для цього відводиться час, якщо інформація презентується не таким чином, що пацієнт був в змозі її зрозуміти, або якщо при цьому присутній певний елемент упередженості або суб'єктивності фахівця. І це також процес, якого ми навчаємо і якого ми дотримуємося. Another important area of communication is conducting a family meeting. Conducting a family meeting is the most meaningful setting for a goals of care discussion. It provides families the opportunity to find out, or the family meetings offer the opportunity for us to find out what patients and families understand about their health, share medical information with patients and families, allow them to ask questions, discuss care options, hear patients' goals and wishes for their care, develop a plan of care to support those goals, and then a time to support patients and families. Ну, коли йдеться про організацію зустрічі з членів родини, насправді це найкраще середовище для обговорення цілей догляду і допомоги, тому що таким чином члени родини мають змогу обговорювати, і в рамках цього обговорення є можливість дізнатися, що саме пацієнт і члени сім'ї розуміють про стан здоров'я. Це також спосіб
передачі медичної інформації і обміну медичної інформації. Це можливість для членів родини поставити запитання, обговорити різні варіанти допомоги, це почути цілі і побажання стосовно допомоги і догляду, розроблення плану для того, щоб досягати цих цілей, ну і загалом надавати підтримку пацієнтам та їхнім родинам. So another additional point of expertise in the palliative care training is being able to manage symptoms, and a few examples of these include pain and being able to perform a comprehensive pain assessment. So oftentimes we try to figure out what kind of pain the patient is having, such as somatic pain, neuropathic pain, visceral pain, and match the drug class or the therapy options to that type of pain. Ну і друга важлива складова загалом навчання надання паліативної допомоги це комплексне лікування симптомів. І прикладами таких симптомів це є больовий синдром. І фахівці, які надають паліативну допомогу, вони навчаються тому, щоб комплексно оцінювати біль, визначаючи його тип з тим, щоб призначити відповідні ліки, відповідні медикаменти. It's also very important to understand opioid management, as opioids are often a very effective treatment, especially for cancer-associated pain or for wound management. And then being able to apply patient factors that influence prescribing and also the cultural context as well. Ну і також сюди відноситься саме робота і з тим, як призначати пацієнту опіоїдні препарати, тому що це включає оцінку дуже багатьох чинників. Опіоїди є достатньо ефективними для того, щоб полегшувати больові симптоми у онкохворих пацієнтах або для певних видів уражень шкіри, але також потрібно при цьому враховувати багато чинників стосовно пацієнта, включаючи і культурний фактор. Other additional symptoms that we often see in patients with serious illness or who are facing end of life include things such as delirium, nausea and vomiting, constipation, dyspnea or shortness of breath, and wounds as well. Ну і прилічені на слайді інші симптоми або синдроми включають деліріум, це блювота, тошнота, це задишка, утруднення дихання, це закрип і також різні види ураження шкіри. Additionally, there are many psychosocial and emotional issues that the palliative care team attend to as well. And these include caregiver burden. We talked about respite services a little bit earlier for that. Also, we look at things like grief, anxiety, and depression alongside a terminal or serious illness. And there are also referrals that can be made for bereavement as well for the family after the patient dies. And this is especially helpful for children of the deceased, and there are specific programs and different settings in which this can be provided, such as in a group setting or an individual setting, and caters to what the family needs and requests. Ну і коли йдеться про психосоціальні та емоційні питання, це також навантаження, сюди відноситься навантаження на тих, хто забезпечує догляд за такими пацієнтами. Сюди ми включаємо і також можливості тимчасової стаціонарної допомоги для пацієнтів з тим, щоб надати доглядачам перепочинок. Це питання пов'язані з горем, переживанням горя, це депресія і тривожний синдром, дуже часто супроводжує тяжкі захворювання, і це також послуги психологічної підтримки при переживанні втрати близької людини. Це також є частиною програм і є доступною для членів родини, особливо для дітей.
і це можуть бути як групові, так і індивідуальні програми. So now I'd like to move into talking about two cases. І на цьому я хочу тепер перейти до обговорення двох кейсів. Case number one, this is a 67-year-old male who was admitted to the intensive care unit after a blow to the head rendered him unconscious for 1 hour. Це приклад, чоловік 67 років, він поступив в відділення інтенсивної терапії після того, як він зазнав удару в голови, після чого він 1 годину був без свідомості. He was intubated and remained in an altered state of consciousness until diagnostic imaging confirmed a large subdural hematoma, for which he underwent urgent craniotomy. Довелося зробити йому інтубацію, і він залишався у стані зміненої свідомості після того, як було діагностично підтверджено наявність великої субдуральної гематоми, у результаті чого йому зробили краніотомію. He was noted to have several other wounds requiring debridement and antibiotics as well. Ну і також було помічено на тілі інші ушкодження шкіри, які потребували очищення рани і антибіотиків. After about 2 weeks in the hospital, he continued to have a fluctuating level of consciousness and impaired decision-making capacity. Unfortunately, he was unable to be extubated, and a tracheostomy tube was placed along with gastrostomy tubes. Ну, після 2 тижнів перебування у лікарні у пацієнта все ще перебував в такому змішаному стані свідомості, і в нього було порушено здатність приймати медичні рішення. Неможливо було забезпечити його самостійне дихання, і тому була зроблена трахеостомія разом з гастростомією. He was eventually transferred to a rehab center for mechanical ventilation wean, cognitive and speech training, wound management, swallowing, strength and mobility training, and he had many difficult months with a high symptom burden and many setbacks. Ну і зрештою його перевели в реабілітаційний центр, де проводилося спеціальне навчання для того, щоб дозволити йому відновити навички самостійного дихання без механічної вентиляції легенів. Це відновлення когнітивних функцій, відновлення мовлення, це лікування уражень шкіри, навчання ковтанню, ну і також навчання рухам і відновлення мобільності. І після багатьох складних місяців перебування в нього дійсно були дуже комплексні тяжкі симптоми, і багато було разів погіршувався його стан. So this patient suffered from a traumatic brain injury, and in these patients, families are often confronted with decisions about medical care, including things like gastrostomy tube placement, chronic ventilatory support, even dialysis. And decisions are dependent on the family's understanding of the functional and cognitive outcomes in each scenario. Ну, це були наслідки черепно-мозкової травми. І в таких ситуаціях сім'ї дуже часто стикаються з необхідністю прийняття рішень стосовно медичного догляду, медичної допомоги, такі як розміщення гастростомічної трубки, це постійна підтримка стосовно вентиляції легенів і іноді навіть діаліз. І ці рішення залежать від того, наскільки родина розуміє функціональні і когнітивні наслідки. Early and frequent family meetings can facilitate communication in these scenarios. For instance, also time-limited trials can help with some of these life-sustaining treatment conversations. And the interdisciplinary team members are very important in this context as well, and may include speech therapists, occupational and physical therapists, physical medicine and rehab specialists, neurologists, neurosurgeons, and of course the palliative care team.
Ну і також, якщо проводити з членом родини часті зустрічі на ранньому етапі, це дійсно може сприяти більш ефективній комунікації, цьому можуть допомогти такі обмежені в часі випробування з розмовами про лікування, що підтримує життя, і тут дуже важливу роль відіграють саме члени міждисциплінарної команди, це і логопед, це ерготерапевт, це фахівець фізичної терапії, фахівець фізичної медицини і реабілітації, невролог, нейрохірург і, звичайно, фахівець паліативної допомоги. Additionally, this patient also showed evidence of chronic critical illness, which is defined as a patient who survives an initial critical illness with mechanical ventilation or other intensive therapies, but remain dependent on those technologies beyond 14 days, neither improving nor imminently dying. Ну, тут ми говоримо про хронічну критичну хворобу, і визначення тут є таким, що пацієнти, які вижили, пережили критичний стан за допомогою механічної вентиляції або інших інтенсивних терапій, але залишаються залежними від цих технічних засобів і технологій більше ніж 14 днів, не демонструючи покращення і також не помираючи. The pool mortality for these patients at 1 year in the US is up to 73%. And these patients also have very poor long-term functional outcomes. For instance, less than 50% of patients who are ventilated for more than 2 weeks are ever weaned from the ventilator. And in an additional study at a respiratory care unit for ventilator weaning, only 15% of patients are functionally independent after 6 months. 2/3 of those patients had died or had profound physical, cognitive, or communication deficits. Ну і загалом, якщо говорити після смертності через рік, то у Сполучених Штатів це 73% таких пацієнтів, і загалом результати є доволі невтішними. Наприклад, менше ніж 50% пацієнтів, які перебували або одержували механічну вентиляцію понад 14 днів, загалом змогли потім відновити самостійні навички дихання. Через 6 місяців це лише 15% таких пацієнтів. Ну і є інші дані досліджень, які показують дійсно доволі слабкі результати для функціонування в довгостроковій перспективі. There's also a high symptom burden, including pain, unsatisfied thirst, dyspnea, worry, sadness. So as you can see, from a communication and symptom management standpoint, there is a great role for the palliative team to help in this case. Ну і дійсно навантаження симптомів тут є дуже високим. Це і больовий синдром, це спрага, яка не вгамовується, це утруднення дихання, це сумування, це хвилювання. І дійсно ми бачимо, що в цьому випадку велику роль відіграють саме члени команди, яка забезпечує паліативну допомогу. So I'm going to discuss case number 2. This is actually a very common case that we would see in our palliative care clinic or also in the hospital for our palliative care teams. Ну і другий кейс також є дуже типовим, і ми дуже часто бачимо таких пацієнтів або в паліативних клініках, або у паліативних відділеннях лікарнях. So this is a 57-year-old female with metastatic pancreatic cancer who presents with her husband with abdominal pain and nausea. She has little appetite, has lost a lot of weight, and spends most of her day in bed. And she's been receiving chemotherapy. However, the CAT scan shows her tumor is growing. Ну і це 57-річна жінка, яка має рак печінки з метастазами, яка, якщо я правильно розумію, що вона представлена у лікарні з чоловіком, який
Напевно, що її чоловік привіз у лікарню, і вона має болі у шлунку і переживає нудоту. Вона не має апетиту, вона втратила дуже багато ваги, і більшість часу в день вона проводить у ліжку. Вона одержує хіміотерапію, але комп'ютерна томограма показує, що пухлина продовжує збільшуватися. In addition to discussing her pain and nausea, you ask how she and her husband are coping with her illness. She reports often feeling sad and hopeless. She wonders why she's been given this illness and questions her faith in God. Her husband shares the difficulty of taking care of her while working, and he discusses financial concerns due to missing work. І крім того, що під час цього прийому обговорюється питання її больового синдрому і нудоти, ви також запитуєте її і її чоловіка загалом, як вони справляються з цією ситуацією, з її хворобою. Вона говорить про те, що дуже часто відчуває сум і безнадію. Вона запитує, чому їй дали цю хворобу, і ставить під сумнів загалом її віру в Бога. Її чоловік говорить про те, які труднощі він має з забезпеченням догляду за своєю дружиною, і також говорить про фінансові труднощі, з якими він стикається, або те, що фінансові питання його хвилюють через те, що він часто пропускає роботу. So I will use this case to show how those domains of quality palliative care are translated into the practice with our patients. І я використовую ці кейси для того, щоб показати, як оці аспекти і сфери надання паліативної допомоги виглядають загалом на практиці. So we will manage her pain and nausea. We will assess her emotional health. We will identify spiritual and religious concerns. We will recognize caregiver burden. We'll recognize the social stresses such as financial concerns that they are dealing with. As clinicians, we will provide emotional support. We may also then provide referrals to chaplains, social workers, psychologists. In this case, we may have a goals of care meeting and potentially place a hospice referral. І що ми робимо в такій ситуації? Звичайно, перше, ми надаємо реагування на її больовий синдром і нудоту. Ми робимо оцінку її емоційного стану здоров'я. Ми також визначаємо духовні і релігійні питання, які хвилюють цю пацієнтку, і ми також визнаємо навантаження на її чоловіка, який надає догляд. Ми також визнаємо соціальні чинники стресу, такі як фінансові труднощі, пов'язані загалом з цією ситуацією. Що ми робимо в цьому випадку? Ми надаємо емоційну підтримку. Це також включає і направлення до інших спеціалістів. Це може бути і направлення до капелану, це соціальний працівник або психолог. Ми ставимо за мету провести спеціальну зустріч з тим, щоб визначити цілі догляду і допомоги, і розглядаємо можливість направлення в хоспіс. So in summary, our palliative care teams should be available to help with difficult discussions and decision points, assist with communication, family meetings, and complex symptom management. І загалом, якщо підсумувати, це говорить нам про те, що команди, які забезпечують паліативну допомогу, мають бути в змозі допомагати з складними обговореннями і моментами прийняття рішень. Вони допомагають з комунікацією, вони допомагають організовувати, проводити зустрічі з членами родини і загалом організовувати лікування і допомогу стосовно комплексних симптомів. We will address the physical, psychological, social, and spiritual issues that arise for patients with serious illness.
Ну і таким чином ми реагуємо на фізичні, психологічні, соціальні і духовні питання, які пов'язані загалом з ситуацією пацієнта. Hospice is a model of care for end-of-life services to help relieve suffering for patients with a prognosis of 6 months or less. Хоспіс – це є модель догляду наприкінці життя, метою якого є допомогти полегшити страждання. І критерії відбору пацієнта – це ті, які мають прогноз менше, ніж 6 місяців. And hospice, too, is a team that addresses the physical, social, psychological, spiritual issues for patients who are at end of life. Ну і так само команда хоспіса також вирішує питання, які пов'язані з фізичними, психологічними, соціальними і духовними аспектами. So at this time, we would like to open it up to questions and discussions. We're happy to answer any questions that you might have and discuss any potential questions you would like us to address in the future. Ну і на цьому ми хотіли б відкрити можливість для того, щоб поставити запитання і обговорити. І запитання можуть стосуватися як цієї лекції, так і того, що, можливо, варто обговорити в майбутньому. Дуже дякую вам, шановні наші колеги, за таку чудову лекцію. Ви так комплексно представили основні позиції, які чітко розділили нам розуміння між паліативною допомогою і хоспісною допомогою. Thank you very much. So thank you for this really wonderful intervention that helped us really clarify the difference between palliative care and hospice care. І на сьогоднішній день в Україні система реабілітаційної допомоги розвивається дуже потужно, але ми відчуваємо певні невеличкі пробіли в розумінні, що робити з тими пацієнтами, які не можуть бути реабілітованими, і з іншого боку, вони ще поки не попали в категорію пацієнтів, яким потрібна хоспісна допомога. So, although our system of rehabilitation in Ukraine is currently developing very dynamically, still we have this gap. How to address patients who we understand they cannot receive full rehabilitation, but still they are not yet in the system of hospice care. Саме тому інформація, яку ви ділитесь, і досвід, який ви вже маєте, дуже має велике значення для нас, оскільки в умовах війни ми маємо все більше і більше таких пацієнтів. So, and that is why your sharing in this respect of your knowledge and expertise is really invaluable, because facing this war, we are having more and more of such patients. Саме тому в мене є кілька таких практичних питань, з якими ми щоденно зустрічаємося. Це на основі яких критеріїв і даних ви приймаєте рішення, чи цей пацієнт переводиться, наприклад, в реабілітацію, чи він переходить в розряд того пацієнта, який буде потребувати тривалого сестринського догляду. Ви вже дали це в лекції, але чи можна якісь такі, можливо, ви поділилися якимись протоколами, які могли би нам, ну, скажімо, розробити документи, на основі яких лікарі або реабілітаційні команди могли би приймати ці рішення? So therefore, I have a couple of very practical questions that are very relevant for our day-to-day operations and management. So you have already touched upon this in your lecture, but could you once again tell us what are the criteria and data that you use in order to take a decision whether to refer this patient to rehabilitation or to refer to other type of long-term care? So that we would take it and develop our own guidelines for our practice. І в умовах багатопрофільної лікарні, чи є можливість, скажімо так, зрозуміти, в якому порядку рухаються пацієнти від гострого етапу реабілітації до післягострого чи довготривалого, і на якому етапі ми маємо все ж таки зрозуміти, що пацієнт реабілітаційні втручання витримати не може і переводиться на довготривалий догляд, бо з хоспісною допомогою ніби таких чітких питань зараз немає.
It would be also great if you could share some protocols that already exist in terms of this decision making. This is the kind of a continuation of the previous question. And if we speak about multidisciplinary teams, so it also would be good to understand the sequence from acute care to post-acute care to longer-term care. So how this flow in this decision making also. The question is about rehabilitation, acute rehabilitation. Oh yes. Post-acute services and long-term. And between this, we have some patients who are not allowable to have these services due to their inability to have them. So what are the criteria? Yes. So the criteria that we use are very dependent on the expertise of the physical and occupational therapist here. They usually help us determine the length of rehabilitative goals that the patient has. In other words, if they have usually more than 1 to 2 weeks of goals, then they would be eligible for transitioning from the acute setting in the hospital to a rehabilitative setting or a subacute care facility. And then if those patients are plateauing and unable to continue to show evidence of their strengthening or cognitive, functional, or nutritional improvement, then they are usually transitioned to more of a longer care setting. And that's when prognostication becomes really important and helpful. Mm-hmm. Відповідаючи на ваше питання, це загалом залежить від експертизи тих фахівців, які забезпечують первісний догляд або, можливо, первісну оцінку. І загалом, якщо йдеться про те, що цілі, які ставлять для досягнення, є довшими, ніж 2 тижні, то тоді пацієнта переводять в спеціальне вже реабілітаційне відділення, яке ми називаємо там постгостре, скажімо так, стане, або subacute. І якщо в період перебування цілі, які стосуються або фізичної реабілітації в плані відновлення загалом сили, або відновлення навичок і покращення харчування або когнітивної діяльності не досягаються, то тоді вже це прив'язується до чинників прогнозу. Thank you very much for your comprehensive answer. And we have a couple of questions in our chat box. Наші колеги дуже дякують вам за чудову лекцію і задають кілька питань. І, як з вашого дозволу, я їх зачитаю прямо із чат-бокса. Так. Питання: як фінансуються хоспіси? Чи є якісь види фінансування, крім державних? І, це перше питання. So, thank you once again, and if you would allow me, I would read some questions from the chat box, and I would read kind of a one by one. The first question is about financing of hospices, how they are financed generally. Do they receive any other financing than from the federal government or the state government? And generally, what can be the types of financing? Yes, so usually Medicare, which is a government insurance benefit for patients who are older than 65 or who are on dialysis, is the main payer source. There's additional private insurances that fund the hospice facility or the hospice program. And do you have anything to add to that? There are some hospices that are profit, and there are some that are nonprofit. Стосовно загалом моделі фінансування, то в основному хоспісна допомога фінансується за рахунок федеральної програми Medicare.
І ця програма – це медичне страхування для всіх людей віком 65 років і старше в Сполучених Штатах. І крім цього, звичайно, існують приватні страхові компанії, які надають приватне медичне страхування, і туди може також включатися хоспісна допомога. І вони можуть фінансувати або заклади, або програми хоспісної допомоги. Крім цього, ці заклади можуть бути прибутковими чи неприбутковими. And I was a former hospice medical director at the University of Pennsylvania, and oftentimes the patients who we enrolled had either Medicare or private insurance that was providing the financing for their care, and each hospice agency would get a per diem rate for each level of care. So they get less money for routine home care, more for patients who require continuous home care, which was very rare actually, and very challenging to do. And then a different per diem rate for patients who needed to be transitioned to our inpatient hospice care unit. And that had, the cost had to be justified every day, or the inpatient stay had to be justified for the insurance to reimburse the staff and the patient. Otherwise, the patient had to pay out of pocket if they no longer met criteria to be inpatient. Ну і загалом я працювала медичним директором у хоспісному відділенні в університеті Пенсильванія, клініки університету Пенсильванія. Можу вам розказати, що загалом пацієнти, які до нас поступали, вони мали або покриття за рахунок Medicare цієї програми для людей похилого віку, або приватну страховку мали. І загалом суми, які сплачувалися за надання таких послуг, вони варіюють залежно від того, на якому рівні надається. Звичайно, якщо це хоспісна допомога і догляд вдома, де пацієнт перебуває вдома, то це коштує менше. І якщо це тривала або постійний догляд і допомога вдома, що насправді доволі складно забезпечити і є доволі рідко застосовним цим рівнем, то тут вже виділяється певна сума добових. І якщо пацієнт перебуває в стаціонарному відділенні, одержує хоспісну допомогу, то він також одержує оцей per-diem, добові витрати на харчування і перебування, які страхова компанія відшкодовує, але для цього відшкодування необхідно обґрунтування. Якщо пацієнт не може обґрунтувати саме необхідність перебування, то тоді компанія може відмовитися відшкодовувати ці витрати, і пацієнт тоді вимушений сплачувати самостійно за своє перебування. Дякуємо за відповідь. У нас є наступне питання з чату від нашої колеги Світлани Стрільцової, яка запитує, чим забезпечені медичні сестри в мобільних паліативних командах, і чи мають, і знов-таки, хто забезпечує калоприймачі, памперси, мазі, різного роду зонди, білкові суміші і так далі. Чи це покривається повністю умовами, страховкою, чи, можливо, щось пацієнти саме фінансують? So we have another very interesting question from one of our participants, Svetlana Streltsova, if I pronounce it in the right way. So the question is about resourcing of the mobile palliative care units and the nurses, medical nurses that come to provide care to patients. So whether they are equipped with everything, all medical supplies, Pane Sergio, you should help me here, starting from the protein mixes to bandages, for stomach care, for skin lesion care, and so on. Mm-hmm. And who pays for this? Whether it's part of the program. Yeah. So
We have home care agencies that will typically provide things like wound care and other home health or home nursing needs. And they will actually carry some of those things. The nurses usually have them all in their trunk, all of the supplies of their car. And that tends to be separate from home palliative care. So home palliative care, as I think I mentioned, is struggling in the United States to determine what its role is and how it's different from our typical home health nursing that goes in and helps with things like wounds and different types of like medical devices and things like that that patients may have in the home. Home palliative care itself is often thought as a bridge to hospice for patients who are very ill but not ready for hospice. And home palliative care now in the United States is mostly a nurse or a nurse practitioner who will go into the home and have discussions about goals of care with patients and provide symptom management. Ну і насправді у нас дійсно є медична сестра, яка виїжджає, наприклад, або це забезпечення сестринського догляду, і вона саме в своїй валізі має оце все, що ви перелічили. Ці різні пристрої медичні для забезпечення догляду, для оброблення уражень шкіри, ну і те, що потрібно для такого пацієнту. Але якщо говорити про паліативну допомогу вдома, то насправді, як вже було сказано, це таки доволі проблематичний рівень допомоги у Сполучених Штатів, тому що його роль наразі все рівно не є такою чітко визнаною і чітко визначеною. Загалом цей рівень розглядається як такий місток як перехідний такий етап перед тим, як пацієнт вже буде переміщатися в стаціонарний хоспіс. Тобто, коли пацієнт вже настільки важко хворий, що якби такий більш традиційний догляд вдома вже йому недостатній, але ще не готовий до хоспісу. And I might add to perhaps clarify a little more, in the US, when it comes to home services, there is home health nursing, there's home palliative care, and there's home hospice, which are three separate types of care. Ага, і тут, щоб прояснити, хочу, яка структура у Сполучених Штатів загалом догляду і допомоги вдома. Є сестринський догляд вдома, сестринська допомога, є хоспісна допомога вдома і є паліативна допомога вдома. Угу. Дякуємо за цілісну відповідь. І таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо у нас є догляд за пацієнтом вдома, чи розглядаються такі варіанти, щоб навчити когось із домашніх доглядачів, щоб розвантажити систему надання послуг, щоб родичі могли доглядати? І чи при цьому може бути, наприклад, забезпечений певний запас засобів на певний період часу для того, щоб родичі могли самі, які відповідно навчені були би, доглядати за своїми пацієнтами? So thank you for your comprehensive answer. And as a follow-up, speaking about home care, do you also consider the option of educating and training family members who are caregivers so that they would be able to provide adequate and appropriate nursing, let's say, or care at home, and also to kind of lift off some burden from the healthcare system, and whether it is possible also to stock up so that, for example, to provide to caregivers who are relatives or family members with the stock of supplies necessary for a certain period. Yes, absolutely. And we would love to give a dedicated talk to this as well. That's something that Так. Відповідь, якщо коротко, то так, все це є, і це можливо у Сполучених Штатах, і ми б хотіли дійсно навіть окрему таку дискусію організувати або зустріч, присвячену саме цій темі.
Go ahead. Go on. I was going to say, when our patients are discharged from the hospice, from the hospital, from a rehab, families will go through training on how to help them physically, how to manage medical devices, tubings, doing dressing changes. They will be trained in all of that. Then they will also very often have home services that will be at least available initially to kind of help support them in the home, though over time that will likely lessen and it will be turned more to the family to take on. Ну, я тут хочу додати, що загалом система така, що коли пацієнта виписують із лікарні або з реабілітаційного центру, то членів родини при цьому навчають, як користуватися певними медичними приладами, різними, те, що стосується, можливо, зміна пов'язок і таке інше. І на початку будуть приходити вдома для того, щоб допомагати їм ці процедури виконувати і слідкувати, чи правильно вони це роблять. Ну, а потім вже ці візити стають дедалі все більш рідкими. Дякую. А чи є у вас спеціальні центри підтримки таких родин, які займаються безпосередньо навчанням для того, щоб заповнити оті пробіли в знаннях і навичках, щоб менше помилок дані члени родини робили вдома, щоб менше було ускладнень, щоб потім не потрібно було звертатися вже по медичну допомогу? So, do you have any kind of support centers for these caregivers, for example, to help make sure that knowledge gaps are closed, so that they would not make or would make fewer mistakes at home, so as to allow for complications and to prevent return to healthcare services or readmission? And that is, so first of all, caregiver burden is a huge problem for us here too, and we don't have great resources to help with that. It's something that we encounter every day with our patients, families who are wanting more help at home, but it's simply not, there's not much available unless you're able to pay for somebody yourself. You know, there are the home health agencies, but their support is pretty limited. They more often are there if a patient has an acute issue that needs to be addressed, but more often it falls to the family to manage it, and if complications arise, they end up back in the hospital. Ну, я хочу сказати, що дійсно це є величезна проблема у Сполучених Штатах, з якою ми стикаємося кожен день. Це те, що ми називаємо тягар або навантаження на доглядачів. І, звичайно, родини, які доглядають за такими пацієнтами, вони хочуть більшого, і не можна сказати, що в нас є якісь такі фантастичні ресурси, які б допомагали цьому. Звичайно, є платні ресурси, тобто на платній основі можливостей, можливо, і більше. Є дійсно такі агентства, які забезпечують допомогу вдома, але вони також забезпечують це обмежено і лише в якихось гострих випадках. І тому дуже часто дійсно є такі випадки, коли виникають ускладнення і знову пацієнт звертається до лікарні. Дякуємо за відповіді. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, з вашого досвіду, в Україні у нас на сьогоднішній день є певна проблема – це брак достатньої кількості кваліфікованих спеціалістів. Україна – велика країна, потік поранених величезний, і залишається ще навантаження на первинну ланку, тобто на сімейних лікарів, які також мають свої певні проблеми, і ще плюс до того появляються пацієнти, які потребуватимуть догляду. Якщо ми, як Асоціація фізичної реабілітаційної медицини, маючи ідею створення таких навчальних програм для доглядачів, для сімей, чи зможе це в якійсь мірі допомогти розвантажити первинну ланку і на той період часу, коли буде підготовлена достатня кількість членів команди, готових надавати такі послуги?
So here, my question is kind of lengthy, but I would like your opinion. We here in Ukraine are facing a situation that because of the war, we have a huge flow of patients who do require constant support and constant care. And because we also are currently lacking the skilled and properly trained healthcare professionals to deliver all kinds of care which is currently needed, do you think it is possible with the help and with this idea to create courses to support and the programs to support and to train family members and caregivers? Do you think it would help somehow to sustain it within some period of time until we train the adequate number of specialists? And we also kind of have primary healthcare hire, which involves family physicians, and they are simply not coping. So do you think that it would also help to take some burden from them as well? I think so. Yeah, I think it would be, I guess I would ask a clarifying question to that. What types of training do you think would be most useful from our perspective, like specifically to help these family members and family physicians and the need there? Ну, тут у мене буде уточнююче запитання, якого саме роду навчання чи навчальні програми ви маєте на увазі або передбачаєте, що вони були б максимально корисними саме для такого навчання, для того, щоб навчити доглядачів, членів сімей, що більш конкретно? Ну, ситуацію я опишу, клінічний випадок, найбільш поширений, який є в Україні. Наприклад, в реанімацію попадає після поранення пацієнт, чи це комбатант, чи цивільна людина, і після того, як з реанімації, її не можуть постійно в реанімації тримати, з реанімації її кудись потрібно виписати. Певний період часу вона знаходиться в стаціонарі, а потім після того її потрібно повернути або за місцем проживання, або в інший медичний заклад. І сім'я, яка зустрічає цю поранену людину в стані порушення, часто порушення свідомості або значного порушення функціонування, вони навіть не знають, що з цим робити. Той період часу, який вони знаходяться в стаціонарі і отримують реабілітаційні послуги, не завжди достатній для того, щоб вони навчилися догляду і не робили помилок. Відповідно, ідея заключається в тому, щоб ті сім'ї, які потребують додаткової інформації і навчання конкретним якимось втручанням, наприклад, догляди за стомою, профілактика пролежнів, профілактика контрактур або інших ускладнень, пов'язаних з порушенням функціонування і знерухомленням, щоб вони могли надавати це в домашніх умовах і по мірі необхідності, щоб вони мали місце, де вони могли би задати питання і навчитися, що робити з тими членами родини, які вже повернулися після військових дій, після надання послуг медичних. Yes, I would describe a more kind of a concrete situation, which unfortunately is very, very typical currently. We have a lot of wounded soldiers, and we also have a lot of wounded civilians that suffer from strikes and shellings, etc., that are in critical condition. They get into intensive care units, and then after some time, they stay in hospital or in the rehabilitation department, but then they cannot stay there forever. So they either go to their place where they have residence, or they can be transferred to other facility, and this is the time when their family members or people close to them have to take care of them. And the time in hospital is not really sufficient for them to adequately train to provide very specific care like wound management or care, stomach management or care, whatever it is. So it would be great also to create kind of a single place where they could come with their questions or pick up very specific practical courses to address the concrete skill gap, for example,
I certainly think that that could be an option. I think that's one of the places where our home health services often are sort of a bridge for us, that rather than us having a specific, we'll do some training for families, before the patient is discharged. We don't have any specific area where a family would go for training here. But certainly I think that's, something that could potentially be created and be feasible. But I think that's kind of, again, where our bridge is with our home care services and home nursing and aides, that they will go in and initially kind of assist a family when a patient goes home from the hospital and has these needs, and kind of then helps kind of train them and make that transition to the family then taking all of that on their own. У нас, я б сказав, що у нас немає такого місця, до якого б дійсно могли б доглядачі звертатися, якщо в них є якісь конкретні потреби. У нашому випадку працює така система, що так, ми навчаємо доглядачів в лікарні ще перед тим, як і на момент або в процесі виписки пацієнта. І у нас є також цей догляд вдома, home help, який слугує саме таким містком. Тому що є різні варіанти. Є сестринський догляд на дому, є різні, як патронаж у нас також використовується цей термін. Тому це свого роду такий перехідний період, коли надається певна допомога індивідуально вдома з тим, щоб вже належним чином навчити доглядачів. Дякую за ваше. Але можливо, та я ще додам, це якби те, що я опустила, не переклала це, але той варіант, який ви описуєте, це також потенційно може бути дуже корисним. Дякуємо за вашу відповідь. Питання в тому, що у вас вже є достатня кількість фахівців, і баланс між кількістю реципієнтів цієї допомоги і надавачів цих послуг, він має певну збалансованість, і він відповідним чином фінансується, і при тому всьому, ви кажете, все одно є проблеми. У нас же ж якраз проблема в тому, що у нас дисбаланс між кількістю тих, хто потребує, і тих, хто реально може надавати цю допомогу. Тому, можливо, якраз такий от варіант, який я запитував, можливо, міг би на тимчасовому етапі допомогти вирішити цю проблему, поки не будуть підготовлені достатня кількість фахівців. Yes, exactly. The situation that you describe is actually a system that is already in place. And so you say that even like without the war context and with the financing and everything in place, you still say that you're struggling with some aspects of care, but Ukraine currently is facing a huge challenge because at the one end we have a terrible shortage of necessary workforce and skills and expertise, and on the other hand, we have a huge number of recipients who urgently need this type of care, and that is why maybe this could be an option kind of temporarily to address this gap. Yeah, it sounds like too, in terms of, would it be helpful to have another lecture similar to this on complex symptom management and wound management? Так, і ви думаєте, що наступна лекція, можливо, варто провести на тему лікування симптомів і уражень шкіри? Я думаю, що саме такого плану лекція, вона була би дуже корисна, але це, у нас немає там, скажімо, такого великого дефіциту в інформації, як надавати ці послуги. Скоріше за все, що важливіше було би, мабуть, і такі питання є, можливо, розглянути якісь варіанти клінічних настанов або протоколів догляду і комунікації між різними членами реабілітаційної команди, або команди по догляду, або команди паліативної, мобільної, стаціонарної і той, що надає послуги вдома, щоб ми могли для себе спробувати в наших умовах розробити систему, яка змогла би пробудувати оцей місточок великих потреб і відсутності достатньої кількості фахівців до того моменту, коли ми могли би синхронізувати роботу на первинній ланці, на високоспеціалізованій допомозі і допомоги безпосередньо членів родини, щоб дійсно ця пацієнтоцентричність, вона була справжньою, а не лише тільки на словах.
Your suggestion is really interesting indeed, but we cannot say that we have a deficit of knowledge or information on wound management or symptom management, complex symptom management. What we probably would be more useful in this situation is something about the guidelines of care and communication when we speak about interdisciplinary teams or interaction at different levels, like inpatient or like within and across inpatient services, home-based services, specialized services, etc. Because these guidelines and protocols would be very useful for us while we are designing and building our own system that would address this disparity between the critical deficit of skills and the workforce and the existing needs. And so that would help us really to streamline the care and communication and management at primary level, at the level of specialized care and family support, so that really we would build the system on the basis of this patient, like to be patient-centered, truly. Можливо, ви маєте якісь цифри, наприклад, скільки потрібно навантаження на одного лікаря, на одну медичну сестру, на одного ерготерапевта, occupational therapist, асистентів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, щоб зрозуміти наші потреби, розрахувати наші можливості і спланувати програму підготовки цих фахівців і включити це в загальну систему підготовки інших кадрів з медицини, реабілітації. So, for example, what kind of information or data or guidelines that would be helpful for us? For example, what kind of standards do you have for the workload, for example, for the medical doctor, for a physician, for attending physician, for nurse, practical nurse, occupational therapist, etc., so that looking at these numbers, we would somehow be able to anticipate the needs and then to plan and to see what is the capacity of our medical education system and kind of to really have a comprehensive approach, but for it to be data informed. Are we muted? Are we okay? Sorry. Yeah, that's a difficult question for us as far as coming up with data on this. Certainly we can look at potential or different models that are out there that provide this kind of support for our families within the communities of like home nursing, home-based palliative care. I don't know how much data there is specifically on that we would have to share. But I do have a for business. Тут насправді це не просте таке запитання ви поставили, тому що для нас ми маємо подивитися, наскільки ми взагалі можемо одержати ці дані на основі того, що от ми наразі маємо забезпечення паліативного догляду вдома або сестринського догляду вдома. Тут ще є питання, наскільки ми зможемо власне самі одержати ці дані. Але ви маєте вже якісь дані на прикладі ваших лікарень, да? Скільки працює, наприклад, лікарів в даній сфері і яку кількість пацієнтів вони реально можуть обслуговувати для того, щоб якість цих послуг була на належному рівні. Ну і відповідно критерії якості надання цих послуг. But you have experience, you work in hospitals, you probably can access information about how many physicians, how many nurses, other healthcare professionals, and how many patients it is viable actually to serve, to provide care, also not to compromise the quality standards. And also it would be good kind of to dive deeper into the quality standards. Yeah, we can certainly access this data and get back to you. Так, ми звичайно зможемо спробувати одержати ці дані і потім вже до вас повернутися. Ми маємо кілька запитань, на які вже відповідь прозвучала безпосередньо в самій лекції. Мабуть, наші колеги трошки пізніше приєдналися, тому вони отримують, з вашого дозволу, доступ до цього запису і зможуть отримати відповідь на свої питання, які були написані. Для економії часу ми їх повторювати не будемо.
So I see that in our chat box we have some questions that actually they repeat the information that has been delivered in the lecture. So maybe these are the colleagues that have joined us later. So if you don't mind, we will share the recording, and our dear colleagues, so participants could actually once again listen and get answers to their questions. Mm-hmm. Yeah, absolutely. We'd be happy to have it shared. And really happy to, if there's, specific questions that you do want, wish for information from, or wish for us to provide more information on, we would be happy to do that. Так, дійсно, із задоволенням, я думаю, що можна дійсно поділитися цією лекцією, а якщо у вас є більш конкретні запитання, то звертайтеся, ми з задоволенням також розкриємо якийсь аспект детальніше. Дякуємо за ваші відповіді. Є питання ще практичне від нашого колеги в чат-боксі. Вся медична інформація про пацієнта заноситься в електронну систему, медичну систему. І при цьому чи заноситься якась інформація про родичів, оскільки після того, як пацієнт помирає, певної психологічної допомоги все ж таки члени родини будуть потребувати в майбутньому. Чи є у вас якась прив'язка між доглядачами і самими пацієнтами, і чи цей зв'язок не втрачається в подальшому? So there is another interesting question in the chat. For example, in Ukraine, so when we provide mobile or inpatient palliative care, so we enter this information into the special IT system, and with the death, the records get closed, and so we know that the family would require, for example, psychological support or bereavement services after death, but we cannot enter this information about caregivers into the system. There is no possibility. Do your medical records actually have this link? Also, it's not only about patient, but it's also about caregivers. Yes, our medical record system keeps track of the family members and their contact information, and also a way in which to stay in contact with the family for up to 13 months post-death. Ну так, в нашій медичній системі дійсно є інформація про доглядачів, про членів родини, і також, я вибачаюсь, і також ми підтримуємо контакт, є контактні дані, і на стандартне підтримується контакт 13 місяців після смерті пацієнта. Дуже дякуємо вам за чудові відповіді і за те, що ви поділились з нами дуже важливою інформацією, тому що на сьогоднішній день ми за цих 1,5-2 години з вами розкрили дуже велику проблему, яка не вирішена насправді ніде в світі на тому рівні, на якому вона мала би бути. І дуже гостро стає в Україні. Тому ми надзвичайно вам вдячні за те, що ви ділитесь своїм досвідом, і в майбутньому ми зможемо розробити саме такі рекомендації, якими ми могли би поділитися із вами, враховуючи вже наш досвід під час активних бойових дій в Україні. So we would like to thank you so much, because spending this almost 2 hours with you, we have actually touched upon a global problem. So I don't think that there is a country in the world that has a perfect system in place and that would claim that they have addressed all the issues of hospice and palliative care. And it's a great contribution. Thank you very much. And I hope that we will also be able to repay you by sharing our experience in this unfortunately extreme circumstances of war and active hostilities. So thank you. We appreciate the opportunity to do this and hope that you found it helpful. Thank you so much. Ми дякуємо навзаєм вам за таку можливість поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, і ми також вам дякуємо. We certainly appreciate the opportunity to learn from your experiences too.
Ну і також ми цінуємо можливістю навчитися і у вас, з вашого досвіду. Дуже вам дякуємо, тому що якраз то, що ви робите, і та інформація, якою ви ділитесь, вона показує, наскільки складні біопсихосоціальні взаємодії повинні бути враховані для якісного надання послуг і медичних, і реабілітаційних, щоб пацієнт і члени його родини могли розраховувати на те, що вони будуть мати максимально якісне, наскільки це можливо, життя до тих пір, поки вони не відійдуть в кращий світ. So thank you so much, because what you have shared today once again highlights the importance of very comprehensive approach taking into consideration all the biological, physical, psychological, social aspects of medical care and rehabilitation services to have best possible outcomes in terms of the quality of end of life for patients and their families. І, як ми вже звикли говорити у нас в Україні, разом зробимо більше. So we already have this common slogan in Ukraine. Together we will be able to do more. Oh, I love that. Yeah, I love that too. Слава Україні, слава українським героям, і дякуємо за величезну допомогу нашим колегам, які підтримують нас, тому що ваша підтримка, вона дуже відчувається. So, glory to Ukrainian heroes, and thank you again for your enormous and invaluable support. Believe us, we do feel it. І до нових зустрічей. Thank you for your support, for your efforts. We are extremely grateful to you, and keep in touch, and we wish you all the best. And welcome to Ukraine. We will win, and we will invite you to visit us. Not only virtually. We wish you all well too. Yeah, we wish. Thank you so much, and we'll be in touch for sure. Дякуємо, шановні колеги, за вашу увагу, за вашу активну участь, за ваші запитання. Дякуємо нашим колегам, які постійно нас підтримують і супроводжують. Запис, звичайно, буде поширений для того, щоб можна було його ще раз переглянути і поділитися своїми колегами. Слава Україні! Слава українським героям! Разом зробимо більше. Пані Інно, дуже вам дякуємо за вашу допомогу, за прекрасний переклад. І я думаю, що дійсно у нас немає іншого шансу, як перемогти і допомогти і іншому світу стати кращим. Дякую вам. На все добре. До нових зустрічей. До побачення. Bye. Thank you.